Слава Україні, пані та панове! Ми вам дуже дякуємо, що ви з нами на нашому каналі. Дякуємо за те, що ви підтримуєте наш канал і на Патреоні, а тепер ми долучили ще спонсорство. Тому долучайтеся до нас, будь ласка, не забувайте ставити вподобайку і не забувайте поширювати інформацію і вміст нашого каналу. Розмова сьогодні дуже складна. Складна в тому сенсі, що ми дуже часто уповаємо з вами на міжнародні інституції і на чужі країни. Йдеться про те, що відбувся суд в Гаазі, суд Організації Об'єднаних Націй, до якого Україна прийшла із двома позовами. Перший позов стосувався так званого геноциду щодо Російської Федерації, і другий позов стосувався питань дискримінації, етнічної дискримінації, а також фінансування Росією тероризму. І можемо констатувати, що абсолютну більшість положень з тих позовів суд в Гаазі відхилив. Деякі аналітики кажуть, що це дуже поважно вплине на міжнародне право, а також і на політичний розклад геополітичного характеру. Спробуємо з вами проаналізувати це, і я сподіваюся, після того ви остаточно звільнитеся від якнайменших ілюзій щодо чужих держав і щодо міжнародних інституцій. Я думаю, щодо такої інституції, як Організація Об'єднаних Націй, у вас ілюзій вже з жодних не залишилося. І ось щось дуже цікаве виходить із судом у Гаазі. Отже, наші міжнародні юристи вирішили запропонувати дуже творчий підхід до свого позову. Звернулися вони з тим позовом до суду у Гаазі буквально за 2 дні після Великої війни, тобто 26 лютого 2022 року. І основною підставою звернутися до суду була конвенція. Тобто, аби дійсно суд розпочинав процедури, треба спиратися на якийсь дуже важливий міжнародний документ. І ось наші міжнародні правники віднайшли такий документ, який називається конвенція, а саме конвенція, яка давала визначення геноциду. Геноцид – це найстрашніший злочин в історії людства, але Росія не мала жодних підстав звинувачувати у ньому Україну. Тобто московити звинувачували українців в тому, що вони чинять геноцид щодо московського населення в Україні, запитання, звідки воно взялося на наших з вами теренах, і щодо так званого рускоязичного населення. Це притча в язицях, тобто політичний конструкт, на який не поширюється жодне юридичне поле, так визначив наш Конституційний суд 14 липня 2021 року. І це чи не найкраще рішення Конституційного суду в нашій історії. Отже, повторюю ще раз, геноцид – найстрашніший злочин в історії людства, але Росія не мала жодних підстав звинувачувати в ньому Україну. А тому ми просимо суд, властиво, що просили українці. А тому ми просимо суд визнати, що російське вторгнення на підставі надуманих, наперед неправдивих звинувачень у геноциді означає, що Росія зловживає конвенцію і порушує її. Ну, ось така закручена основа цього позову, що, мовляв, Росія зловживає конвенцію і порушує її. Треба наголосити на тому, що суд в Гаазі зовсім не купився на такий творчий підхід наших юристів і ухвалив рішення прямо протилежне до того, що просили наші правники. Тобто рішення полягало у тому, що не Росію звинувачуватимуть, не доводитимуть звинувачення Росії в тому, що вона використовує конвенцію брехливо і неправдиво, а навпаки, українці тепер мають на суді в Гаазі довести, що вони не чинили геноциду щодо рускоязичного населення і щодо московитів. Уявляєте, які фантастичні переверти сталися в суді в Гаазі. Отже, позов проти Російської Федерації виродився в те, що Київ ще раз має доводити в Гаазі свою непричетність
до геноциду. І це, звісно, дає карти в руки московській пропаганді, яка ось буде оперувати зараз такими фактами, що дійсно є всі підстави вважати, що українці чинили геноцид щодо московськомовного населення чи етнічних московитів. Але є в цьому, можливо, і якась доля цікавості. Тобто, якщо реально ми доведемо, що ми не чинили цього геноциду щодо московитів, то це стає підставою для звинувачення Московії в тому, що її напад на Україну був абсолютно не вмотивований. Але з огляду на такі чарівно-казково-прекрасні, абсолютно збаламучені рішення Гаазького суду, годі сподіватися, що нам вдасться викрутити це у своєму інтересі. Отже, таким чином наш позов перекручено до позиції у навпаки, і ми тепер не в цій стороні, яка звинувачує, а в тій стороні, яка обороняється. Побачимо, як будуть поводити себе міжнародники, але, на мою думку, це свідчить без сумніву про безпрецедентне упереджене ставлення суду до того, що відбувається сьогодні в Україні і до взаємин між Україною і Московською Федерацією. Але це ще не все. Є ще одна частина, яка оприявнилася в розкішний спосіб у Гаазі. Йдеться про те, що у своєму позові українські правники розкривали терористичну діяльність Росії на теренах України. Йшлося про 2015 рік, а зокрема про фінансування терористичних організацій на теренах України, які, звичайно, працюють під покровом Московії. І ось що вирішив прекрасний суд. Прекрасний суд вирішив, що в епізодах щодо фінансування тероризму Україна доводила, що надання зброї, спорядження боєприпасів тощо бойовикам на Донбасі – це таке ж фінансування, як і фінансова допомога. Натомість, що вирішив суд? Суд вирішив, що фінансова допомога це тільки в тому випадку, якщо Україна довела б, що Москва давала гроші терористам, які діяли. Позаяк, кажучи спрощено, українці в суді не задемонстрували тих чеків московських, які були у московських бойовиків, то і Московія не фінансувала терористів. Бачите, як красиво. Це незважаючи на те, що в конвенції зазначено також будь-яким майном, рухомим і нерухомим. Але чомусь прекрасні судді у Гаазі це до уваги абсолютно не брали. І 10 з 15 суддів виступили проти українського прочитання. Тобто вони сказали, ви собі так прочитуєте цей документ, конвенцію, де чорним по білому написано, що фінансування це одночасно і будь-яке майно, рухоме і нерухоме. А ми прочитуємо це зовсім по-іншому. А саме мають бути конкретні гроші, мають бути документи про конкретні перекази. А оскільки Україна не має на руках платіжок бойовикам від російської держави чи її представників, то порушень з боку Російської Федерації не доведено. Прекрасно. Отже, саме на цій підставі, що робить суд, відмовляється розглядати всі ключові епізоди української скарги. А ключові епізоди української скарги були пов'язані зі збиттям Боїнгу загальновідомого і цілою низки інших речей, які виразно робили московити. Ще один складник нашого позову стосувався етнічної дискримінації, тобто етнічної дискримінації кримських татар і українців на півострові Крим. Отже, як потрактував це прекрасний суд? Прекрасний суд потрактував це так, що позаяк кримські татари політично підтримують Україну, то це означає, що розглядати їх переслідування з огляду на їхню етнічність нелогічно. А конвенція, на яку спираються українські міжнародники, передбачає саме етнічний чинник. А тут етнічний чинник не працює, а працює політичний чинник, тому що кримські татари підтримують у цій ситуації Україну.
Ось така загальна думка, думка більшості суду в Гаазі, попри те, що низка суддів мали окрему думку, наголошуючи на тому, що неможливо в тій ситуації відділити етнічний чинник від якого чинника? Від політичного. Отже, таким чином суд в Гаазі з'ясував для нас з вами, бо ми цього, напевно, не знали, що етнічної дискримінації не відбувається на півострові Крим. Далі суд ще й навів один дуже цікавий аргумент. Те, що Московія, тобто Росія в їхньому розумінні, переслідує різних російських громадян, наприклад, масово закриває засоби масової інформації не тільки в Криму, забороняє мітинги та масові заходи не тільки кримських татар чи українців, а й мітинги росіян в Москві чи в Уфі, а отже, вважає суд, це жодною мірою не є жодною дискримінацією. У вас є якийсь коментар, шановне панство, про це? Якщо би такі рішення ухвалював український суд, я уявляю, як глибоко би ви всі обурювалися. А це міжнародний суд, основний суд Організації Об'єднаних Націй. Тобто більшість голосів цього суду не підтримала цей український позов, який стосується дискримінації кримських татар на півострові, а також того позову, який стосується фінансування тероризму на теренах України з боку Московської Федерації. Складно навіть далі щось на ту тему думати, правда, і говорити. Єдиний позитив цього жаху, який ми почули в Гаазі, полягає у тому, що суд ніде не визнав правоту і коректність дій Росії. Дивно. Мені дуже дивно. Може, це буде наступний крок, де буде визнано правоту Московії. Переважно йдеться про те, що суд не може розглядати звинувачення України по суті. Ось такий вирок для міжнародного права і для наших з вами міжнародних правників. Висновок, який ми з того робимо. Висновок дуже простий, що рішення суду в Гаазі має винятково політичний характер. І у нас не просто крах світової безпеки, у нас не просто крах міжнародних інституцій, які за цю безпеку в світі відповідали і її формували. У нас крах міжнародного права. Тому, якщо ми хочемо реально перемагати, то найактивніше ми з тим світом можемо говорити тільки силою металічної зброї, якої у нас також, на жаль, не вистачає. Власне, через те, що упродовж усіх 32 років нашої так званої незалежності ми робили те з собою, що сьогодні робить з нами ПУЛО, а також суд в Гаазі. Ми себе абсолютно і повністю демілітаризовували. Тому, щоб вижити у цьому світі серед тих хижаків, чи вони діють на полі бою, чи вони діють у політичному контексті, чи вони діють нібито у юридичній площині, у нас одна єдина рада – ставати сильними. Інакше перспективи у нас дуже проблемні. Я сподіваюся, що це останній штрих ваших ілюзій щодо справедливості міжнародних судів і щодо справедливості десь за межами України. Тож навчимося ту справедливість творити самі, якщо ми, звісно, на цю справедливість з вами заслуговуємо. Слава нації, смерть ворогам!